І у Міноборони відберуть тих, хто отримає повістки від ТЦК в першу чергу за принципом таргетованої реклами. Мова йде про людей, які оновили дані, а таких понад 4 мільйони. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. За її словами, на здійснення військового задуму якраз відповідає Генштаб. Він направляє запит щодо певних критеріїв, таких як професійні навички, вік та відсутність бронювання. Зараз такого не буде. Зараз ми працюємо на рівні реєстру. Ми відсікаємо всіх, хто заброньований, всіх, у кого є відстрочка, і працюємо з тими критеріями, які нам дає Генеральний штаб. По цим критеріям ТЦК ТСП формує переліки, умовно кажучи, через систему автоматично, і далі вже працює через запрошення до ТЦК ТСП і роботу з кожним військовим зобов'язаним. Далі це їхній класичний процес, тобто як вони працюють завжди. Якщо потрібно, ВЛК дають направлення на ВЛК, якщо потрібно уточнити якісь дані, уточнюють якісь дані. І у мережі українці обговорюють, що тепер на вулицях може побільшати блокпостів чи патрулів з поліцейськими та представниками ТЦК. Вони, мовляв, можуть зупиняти чоловіків і перевіряти наявність QR-коди, щоб виявити тих, хто не оновив дані. Але заяв про те, що такі масові заходи справді можуть мати місце, не було. І от речник Міноборони Дмитро Лазуткін відповів дуже лаконічно, далі цитата: «Щодо збільшення блокпостів, такої інформації у нас наразі немає». Це кінець цитати.